Рівні права та рівні можливості. Право дітей з особливими освітніми потребами на доступ до освіти у звичайних шкільних закладах було визнане офіційно. Поняття інклюзивної освіти вписали у законодавчу базу. Аби право було не лише на папері, зробити треба чимало. Хоча б пристосувати навчальні заклади до потреб таких дітей. Столкнулись з такою проблемою, як архітектурна доступність. Тобто зараз моєму дитині вже дитина вчиться в 9 класі. До этого мы школу не посещали, так как не было вот инклюзии. Мы добились инклюзии, сейчас я ребенка не могу поднять, за, ну, вот, элементарно доставить на второй этаж, где бы с ним занимались там, в специализированных кабинетах физики, химии. Поэтому ребенок у меня обучается дома. До того ж, для роботи з такими дітьми потрібні фахівці, а для їх підготовки – відповідна навчальна програма. Навчальні дисципліни – це інклюзивна освіта, основи інклюзивної освіти, а також є декілька курсів, які стосуються саме ось підготовки фахівців до роботи з дітьми з особливими потребами. І от зараз читаючи цей курс, ну начебто літератури багато, але все-таки ми стикаємося з тим, що вона якась, ну не знаю, одностороння, однобока. Тобто в основному вона спрямована на що? На те, щоб ввести цих дітей, почати навчати і підготувати того ж помічника вчителя. А саме як ту соціалізувати дитину? Яким чином це зробити? От покроково. Цього немає. Ми стикнулися і будуть стикатися ті навчальні заклади, де є інклюзивні класи, з тим, що у нас немає фахівців. Не вистачає дефектологів, корекційних педагогів. Чи не найголовніше – виховати суспільство, аби воно сприймало таких дітей повноцінними членами. Людина в інвалідному візку. Першою бачу людину, а потім візок. Я вважаю, що учитель должен донести до родителей дітей, которые не имеют этих проблем, и рассказать, что это, объяснить родителям, объяснить детям правильно, как, что это за дети. Діти, які безпосередньо перебувають з цими дітьми в контакті, то ну, вони практично не завжди готові до того, щоб сприймати цю дитину такою, яка вона є, щоб контактувати з нею. Тобто в більшості випадків вони їх жаліють, в більшості випадків вони розуміють, що ці діти можуть навчатися з ними, але все-таки вони ще не вважають їх рівними з собою. Цього навчального року кількість інклюзивних класів в області збільшилась. Минулого року їх було 93. На рівних з однолітками здобували освіту 116 дітей з особливими потребами. Цьогоріч інклюзивних класів уже стало 126, де нині навчаються 140 дітей з особливими освітніми потребами.